249 вікон вибило у транспортному коледжі Миколаєва внаслідок ворожої ракетної атаки. Щоб відновити будівлю, треба понад 500 квадратних метрів металево-пластикових конструкцій. Нині заклад шукає, бодай, плівку, щоб закрити всі отвори. Про наслідки ворожої атаки далі у матеріалі нашої Наталії Приходько. Вибиті шибки та гори битого скла – це наслідки ворожого обстрілу Миколаєва, коли ракети впали поряд із транспортним коледжем. У той час у закладі був лише охоронець. На щастя, він не постраждав. Технічна комісія обстежила всі приміщення. Нарахували 249 вибитих вікон у двох навчальних корпусах, трьох гуртожитках та в будинку культури. Цими вихідними всі наші викладачі, обслуговуючий персонал, всі прийшли на допомогу, всі працювали, розгрібали скло, забивали пленкою. Ну, всі прийшли на допомогу. Завгосп Валерій Михайлович показує головний вхід навчального корпусу. Вибухова хвиля була настільки потужною, що вибила скляні конструкції не лише ззовні, а й всередині. Цей прийом ми закріпили, щоб вони не впали на людину, яка буде тут знаходитися. Оце так від вибуху потріснуло? Це від вибуху. Зіграли двері і видержало основне скло. Прийом покороблен верх-вниз весь. І отут скло було, здесь, так? Здесь скло. Здесь дві половинки були для входу студентів. Все вилетіло. А це одна з десятків аудиторій, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Викладач суспільних дисциплін Анатолій Олексєєв разом із колегами допомагали наводити лад у приміщеннях, щоб зберегти майно навчального закладу. Купа була склад, це вже ми навели порядок в аудиторію, це все поки що прибрали, щоб столи не позаливало дощем, зберегти майно наше. Ну, ще треба тут нам ліквідувати поки що. Це безлад, щоб можна було вже реально починати заняття. Ну, взагалі, звісно, це злочини проти нашого народу, держави, проти дітей, проти наших студентів. За висновками технічної комісії, щоб відновити вікна у будівлях навчального закладу, потрібно понад 500 квадратних метрів металево-пластикових конструкцій. Все ми відновимо, все ми полагодимо, налагодимо знову процес навчання в тому обсязі і з тим обсягом студентів, якими спроможні навчати. Наші студенти повернуться до наших аудиторій. Нині у коледжі активно готуються до вступної кампанії. Приймальна комісія розпочне приймати онлайн-заяви абітурієнтів вже з 23 червня. А частину корпусу ворожої ракети, яку знайшли на подвір'ї коледжу, вирішили залишити на згадку про злочини рашистів. Наталія Приходько, Миколаїв, 5 канал.